Доброго дня. Український кризовий медіа центр розпочинає свою роботу. У ці хвилини відбувається презентація рекомендацій громадам: як громадам управляти своєю територією в умовах ринку земель. Сім важливих кроків. Спікери: заступник міністра розвитку громад та територій В'ячеслав Негода. Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький, експерт з питань управління земельними ресурсами, проекту USAID програма аграрного і сільського розвитку Сергій Кубах. Панове спікери, вам слово. Доброго дня всім. Я вітаю в першу чергу тих, хто дивиться, я сподіваюся, сьогодні цей захід, який ми проводимо, або тих, хто будуть мати можливість пізніше переглянути. Вітаю з тим, що ми якби, перейшли до таких реальних практичних дій. Що стосується реалізації земельної реформи. Але сьогодні ми будемо говорити більше в тій частині земельної реформи, яка стосується безпосередньо територіальних громад для нас дуже важливо і ми про це говорили ну декілька тижнів тому на брифінгу який організувало організовува міністерство агрополітики, от де було презентовано в цілому основні напрямки Земельної реформи у зв'язку з набуттям чинності законодавства. І ми тоді теж акцентували увагу, що значна частина цих питань, пов'язаних з земельною реформою, стосується власне територіальних громад. Територіальні громади вперше за десятиліття отримали фактично. У свою власність додатковій території, земельні ресурси, також відповідно до законодавства територіальної громади фактично їм попало під юрисдикцію вся територія територіальної громади, незалежно від того, у чиїй власності знаходиться. Земля, тобто сьогодні, вже немає такого розуміння, що компетенція органів місцевого самоврядування територіальних громад лише розповсюджується в межах населених пунктів. Сьогодні відповідальність територіальних громад, органів самоврядування відповідних сільських, селищних міських рад, їх виконавчих. Комітетів, голів відповідних також є їхня відповідальність, і відповідним цим законом на них покладено також і певні контрольні функції, тобто ми дуже зацікавлені. Якби два міністерства, кожне в межах своєї компетенції, щоб закон, який вступив в дію, щоб він максимально швидко реалізовувався, з іншого боку, щоб ці кроки, які будуть робити органи місцевого самоврядування територіальних громад, були професійними, були своєчасними з тим, щоб не виникало ніяких потім питань. Стосовно цього, крім того, ви знаєте, що є відповідне рішення і Ради національної безпеки та оборони України, яке затверджено указом президента, яким також на органи місцевого самоврядування на місцевій державній адміністрації покладено певні функції щодо інвентаризації фактично території, встановлення меж. Територіальних громад, також інвентаризації природних ресурсів, там крім землі, це ще і водні ресурси, також лісові ресурси, і все те, що знаходиться на території громад. Тобто на нас ну на найближчим часом величезна відповідальність на нас і маю на увазі на органах місцевого самоврядування, і нам дуже важливо, щоб. Ви були озброєні певними рекомендаціями, методичною документацією для того, щоб ви могли правильно здійснювати ці кроки. Тому от мета сьогоднішнього заходу, в першу чергу, для того, щоб презентувати вам там основні кроки для громад, які вони повинні здійснювати в умовах ринку земель. Після цього ми їх оприлюднимо, звичайно, всі ці рекомендації, і я так думаю, що попереду у нас ще будуть чимало таких спільних зустрічей, які ми будемо організовувати для того, щоб вже отримати. Конкретні там, якщо будуть запитання, конкретніші там роз'яснення щодо реалізації цих завдань. Отже, наше міністерство, Міністерство розвитку громад територій, ну, вдячне, звичайно, Мінагро політики, що вони спільно з нами підтримали цю ініціативу, а також, звичайно, USA для того ж, експертам, що вони також взяли участь і допомогли нам розробити ці матеріали. Доброго дня, шановні учасники, глядачі. Для Міністерства аграрної політики зрозуміло дуже чітко, що для успішного розвитку фермерів, аграрних підприємств. Має бути обов'язково успішний розвиток громад. Е, настільки тісно пов'язані ці два типи суб'єктів, оскільки, перш за все, від того, як розвинені сільські території, яка там є інфраструктура, буде залежати, які будуть там професійні кадри, які необхідні для аграрного сектору, для того, щоб розвиватися. З іншої сторони, в сільських громадах 70, 80, іноді навіть 90% місцевих бюджетів формуються за рахунок платежів від аграрних підприємств. Тому знову ж громади також зацікавлені, щоб українські фермери, українські аграрії були успішними, розвивалися, покращили свою ефективність, підвищували заробітну плату, відповідно підвищували сплату місцевих податків. З 1 липня цього року була запроваджена така епохальна реформа з точки зору сільського господарства, але й також з точки зору розвитку громад. Був відкритий ринок сільськогосподарських угідь і фактично майже одночасно за місяць до цього були землі, передані громадам. Знову ж, далі потрібно робити симбіоз, тому що на цих землях, які передані громадам, успішними в більшості випадків якраз будуть українські фермери. Які будуть ці землі брати в оренду, можливо, будувати там переробку, можливо, садити сади, хто мають взаємодіяти з громадами. А ми зацікавлені в тому, щоб ця реформа і ця співпраця була ефективною і успішною. І звісно, для цього, щоб це реалізувати, необхідне чітке розуміння кожного зі сторін правил гри і можливостей. Звісно, ми що спілкуємось паралельно з фермерами, з аграрними підприємствами, і важливо, що також є аналогічний продукт про сім кроків, які необхідно застосовувати громадам в рамках земельної реформи, в рамках відкриття ринку землі. Впевнені, що коли кожна зі сторін буде проінформована і розуміти, як максимально використати всі вигоди цієї реформи, тоді і сама реформа буде успішна. Ми дякуємо розробникам, дякуємо проекту. Дякую Мінрегіон, Міністерство розвитку громад та територій за підтримку. І зі своєї сторони, також будемо в тому числі розповсюджувати цей продукт серед аграріїв, тому що в багатьох випадках депутати місцевих рад, місцевих громад це знову ж таки аграрії, тому і депутатам місцевих рад буде корисно розуміти, як би вони могли знайти симбіоз з точки зору. Органу місцевого самоврядування і розвитку аграрного сектору. Дякую. А, ну, я а, а, керівник напряму земельної реформи програмо Агра» і я представлю безпосередньо ці сім кроків, а, їхній зміст. Ну, насамперед, маю сказати, чому ми займаємось цим. А програмою Агра» має за мету підтримку громад, підтримку сільського розвитку і безпосередньо а, в цій сфері вже послідовно займається вже декілька років, і ми до питань про старого планування, до запровадження нової системи управління землями саме в сільській місцевості громадами маємо безпосереднє відношення як експертна, так і консультативна. Ми підтримуємо цей напрямок вже декілька років. І співробітництво відбувається з асоціаціями з міністерствами, тому підготовлені зараз ці сім кроків. Це є наступний крок після попередніх всіх експертних розробок, а не так. Давно, коли відбувався форум Україна 30, ми презентували сім кроків, як громадам підготуватись до ринку земель. Ми обговорювали, якою буде ринок, як мають громади діяти в тих умовах перед запуском ринку земель. Ну от сталося. Зараз ми маємо вже ринок земель, і зараз фактично набуває чинності другий. Поважливості для громад закон після закону 14,23, який 27 травня набув чинності, це був закон по дерегуляцію та управління землями. Згідно з цим законом було передано у власність комунальну власність громад землі, причому землі всіх категорій. І завтра, 24 липня, набуває чинності другий по важливості закон, номер 711 про планування земель. Фактично, це закон встановлюють повноваження і громад по управлінню територією і просторовому плануванню. І е, після презентації можемо поговорити саме, що буде, які навели саме цього закону, і що для громад має змінитись з завтрашнього дня. А зараз я знову ж повертаюсь до е, цих сіми кроків, і е, вони. Е, Зроблений у вигляді посібника. Дві частини. Перша частина це практичні саме паради, яким чином запроваджувати фактично нове управління відповідно до нових прийнятих законів. І друга частина це присвячена питанням відповідям. А це найбільш важлива, мабуть, частина, скільки зараз, які б закони не були, не так страшен закон, якого трактують, як говорять юристи. Важливо саме надати роз'яснення тих норм, які були прийняті з тим, щоб вони виконувалися правильно. Ми використали для цього сайт Земельна Реформа. Це реальне були питання відповіді, питання систематизувало, виявили найбільш. Важливі і найбільш часто, які зустрічаються від громад, надали на них відповіді разом з Держгеокадастром, дякуємо також їм за експертну підтримку. І ви можете бачити в цьому посібнику найбільш актуальні питання і правильні відповіді на найбільш важливі питання щодо запровадження нових норм законодавства саме для громад. Ну, перейду безпосередньо до практичних кроків. Ну, перший крок он назвали Зібрати та оприлюднити всі дані про землі грмат одразу почну з того, що у нас в Україні з нового року діє закон про національну інфраструктуру геопростарових даних, згідно з яким всі органи виконавчої влади місцевого самоврядування мають оприлюднювати всі геодані і метадані на своїх або національних, або, або інших геопорталах. ми живемо в 21 столітті, і політика направлена на оприлюднення повністю повної інформації, тому вся інформація, яка може бути оприлюднена. Вона має бути оприлюднена, в тому числі, числі і громадами. А, і це перший крок, який має зробити вже час, коли відмовки чи Неможливість оприлюднити, пройшов. Зараз є і технології, і можливості, і саме головне є і нормативна правова база у вигляді закону про національну інфраструктуру геопросторових даних, та підзаконного акту постанови Кабінету міністрів про порядок функціонування національної інфраструктури геопросторових даних. І е, е, якщо є були додаткові питання. То таким органом, який реалізує державну політику, є Держгеокадастр і вже функціонує національний геопортал, на якому можна розміщувати всі ці дані, а ці дані відкритість дані саме дозволяють уникнути і корупційних ризиків, і те, що ми бачимо зараз в громадах, це те, що у разі оприлюднення даних фактично зникають конфлікти тобто, ми не бачимо земельних спорів. Тобто публічність публікування даних це запорука відсутності конфліктів в громадах. Ну і відповідно, потрібно зібрати дані. Одразу скажу, що для цього потрібно, щоб в громаді був землевпорядник і архітектор. Це може бути і одна особа з двома освітами, можуть бути різні особи, але фахівці в громаді з питань землевпорядкування – та містобудування має бути: ми живемо знову в 21 столітті, і управляти територією потрібно, щоб були фахівці. Відповідно у цих фахівців має бути робочі місці, комп'ютери, програмне забезпечення. Ну со свого боку, скажу, що наша програма Всетагра допомогла першим 75 громадам, які почали ще в минулому році запровадження просторового планування. Але зараз це задача усіх громадських, щоб Повноцінні робочі місця з комп'ютерами і, і геоінформаційними а, програмним забезпеченням ГІС, воно має бути у фахівців. А, зверну увагу, що зараз а, при зборі інформації, при публікації громади можуть використовувати безліч джерел. І є одне важливе джерела: а, це сайт Міністерства юстиції, на якому опубліковано було в цьому році. Списки кадастрових намірів, які мають проблеми з тим, щоб вивести їх з можливого використання, особливо на першому етапі ринку земель. Я особисто вважаю, що це велике досягнення і Міністерства аграрної політики, і Міністерства юстиції, коли були оприлюднені земельні ділянки в трьох видів. Перше, там оприлюднені прям кадастрові номери земельних ділянок, яких в природі не існує. Тобто зареєстровані права, а земельний ділянок, ну. Якимось чином стало, що їх не існує. Є земельні ділянки, які стали архівними, їх також не існує. І е, земельні ділянки, які мають певні проблеми з технічних даних, і для цього власники земельних ділянок мають звернутися і відредагодувати ці дані в реєстрі прав. І таких земельних ділянок їх виявилось 200 тисяч. Тому прохання до громад звернутись до цього списку, перевірити цим списками мають користуватись і нотаріуси, і ЦНАПИ з тим, щоб не допустити на ринок ну, і фейкових і або неіснуючих існуючих земельних ділянок і транзакцій, з ними і звичайно потрібно зібрати інформацію. До такої важливої інформації належить інформація про земельні ділянки. Як в межах, так і за межами населених пунктів, з їх природними ресурсами, земельні ділянки вільні, тобто землі запасу, які ні у власність користування, режимоутворюючі об'єкти, охоронні зони, які виникають навколо цих режимоутворюючих об'єктів, особливо навколо природнозаповідного заповідного фонду. І, в об'єкти нерухомості, господарські а, і житлові приміщення будівлі, які також мають бути позначені. І ця інформація це є основа для майбутнього планування і для прийняття будь-яких рішень на території громади стосовно територій. І безумовно ця інформація має бути оприлюднена на карті а, в, на геопорталі в сучасному вигляді. А, наступне. Ми відповідно до указу президента і підзаконних актів відбувалась передача земель із державної в комунальної власності сільгосподарських земель. Зараз, відповідно до закону 14,23 з 27 травня, у власність громад перейшли. Всі землі за виключенням земель, які знаходяться під об'єктами державної власності, але громадам потрібно існуючі сформовані земельні ділянки зареєструвати в реєстрі прав як права комунальної власності. Це потрібно зробити з тим, щоб громада, по перше, мала інформацію для оподаткування а по-друге, могла в майбутньому розпорядитись такими земельними ділянками, які ну, фактично належать їй на праві комунальної власності. Безумовно, не сформовані земельні ділянки не потрібно реєструвати. вони будуть в процесі формування зареєстровані, але існуючі земельні ділянки потрібно зареєструвати. Для цього громада просто має звернутися до. Реєстратора можливо це зробити через СНАП і зареєструвати право комунальної власності навіть ті земельні ділянки, які до цього були зареєстровані за Держгеокадастром обласними управліннями, але відповідно до закону 1423 підпадають під передачу перехіду в комунальну власність. Вони за заявою громади можуть бути перереєстровані в комунальну власність. І, звичайно, якщо в цьому випадку виявляються помилки в кадастрі, то їх потрібно виправити, або шляхом простого внесення змін, якщо це не змінюється конфігурація або площа земельної ділянки, або шляхом розробки технічної документації, яку потрібно так чи інше розробити, з тим, щоб виправити цю технічну помилку. І зараз така процедура врегульована, вона досить проста. От, і громади мають це зробити. Наступний а, громадам треба а, виявити і безумовно потурбуватись про охорону довкілля, охорону об'єктів культурної спадщини. Тобто на існуючій інформації. Потрібно виявити ті земельні ділянки, які потребують і в майбутньому громада захоче їх або заліснити, або створити якісь рекреаційні об'єкти. І особливо важливо, я тут говорю щас, виходячи з того, що на першому етапі громада мала виявити. І знати про всі об'єкти природно-заповідного фонду і їх межі, які існують на території громади, ну це дуже важливо з точки зору охорони довкілля, і е, запланувати е, ті речі, які потребують узгодження з довкілля етагіднічна міліарація, консервацію малопродуктивних і техногенно забруднених земель, якщо такі є. Наступним кроком є безпосереднє вже планування території, і ось важливо те, що саме законом 711 зараз надали можливість громадам не тільки повноваженнях їх планувати саму територію, а й сформувати, і фактично зарезервувати таку земельні ділянки для містобудівних потреб. Ми знаємо, скільки проблем виникало, поки йшла розробка містобудівної документації потім відведення земельних ділянок за цей час і землі знаходились можливо перейти і у приватну власність або надати в оренду. І потім, ну фактично, всі плани громад рушилися із за того, що. Потім неможливо було довести цю оформлення землі до кінця і фактично приступити до містобудування. Зараз, відповідно до комплексного плану просторого розвитку громад, який запроваджується відповідно до 711-го, передбачена можливість резервування таких земельних ділянок для містобудівних потреб а також там можна зареалізовувати земельні ділянки, запланувати під оренду. Uh, і ці земельні ділянки мають бути продані право оренди через аукціони. А uh, в цьому сенсі дуже важливо, скільки є. Можливість вирішувати громади, які землі ідуть на продаж права оренди і від цього громада буде отримати, а які масиви земель залишаються в громаді під наступне безплатну передачу саме тим категоріям льготним, яким мають земельні ділянки, надані, як першочергове право реалізації їхніх прав на безплатну приватизацію, мається на увазі учасникам антитерористичної. Ветеранам, іншим особам, які мають націльку. В цьому якраз є дуже важливо, що можливо сформувати, саме спланувати таку діяльність по передачі земель і по продажу права оренди. Ну і відповідно земельні ділянки чітко визначаються, щоб знову ж не призводило це на наступних якихось конфліктів і можливих схем. Це земельні ділянки, які планується викупити або зарезервувати для суспільних потреб. І відповідно такі землі мають бути позначені. І знову ж ці інформація має бути оприлюднена і показана на карті. І два кроки, які мають фактично ну, завершати е, такі зараз, ці кроки е, в, в нови. Це по-перше, потрібно на карті в у складі комплексного плану зарезервувати або запланувати території для майбутнього інвестиційного розвитку. Це може бути для, як для внутрішніх інвесторів, так і для зовнішніх інвесторів. Мається на увазі, що це земельні ділянки для перспективних яких видів діяльності, або будівництва ферми, або, або будівництва і розміщення сонячних батарей, або навіть водойм яких штучних. От. Тобто там, де громада хоче і має залучити інвесторів, і там, де є інвестори. В першу чергу потрібно орієнтуватися на внутрішнього інвестора. Наш досвід показує. Що 90% території 90% території знаходиться саме в інтересах внутрішнього інвестора. Це дуже добре, коли сам фермер або місцевий підприємець інвестує у власну громаду кошти і розвиває там бізнес. Ну і безумовно потрібно всі ці карти, всі ці плани оприлюднити і показати на карті. У нас воно називається як оприлюднити карти громад, але в сучасному розумінні, що карта це база даних. Фактично оприлюднити інформацію. У вигляді карти візуалізувати на геопорталі, і знову ж звертаюсь до закону про національну інфраструктуру геопросторових даних. Це може бути геопортал громади або інший геопортал, або е і обов'язково національний геопортал, який вже відкритий і підтримується Держгеокадастром. А, І, та, і тоді е зверну увагу на три... Закони, які раніше ми говорили про необхідність їх підтримки. Ми бачили, який відбувався політичний тиск. Зараз ці три закони прийняті: це закон про дерегуляцію та управління землями 1423, Це закон про планування земель 711 І зараз вже набув чинності закон про продаж. Прав на земельні ділянки через електронні земельні аукціони 1444. І я б додав би до цього списку закон про національну інфраструктуру геопросторових даних, ну, про яку от, часто згадував. Ну, ось такі сім кроків, які ми презентуємо, і далі передаю слово. Дякую. Ну, Оскільки сьогоднішній формат він. Не передбачає таких можливостей, щоб ми могли задавати питання відповіді. Тобто, наша основна сьогодні була задача презентувати напрацьований, назвемо так, напрацьований документ, який називається сім важливих кроків. Вони справді є важливими. І після цього я думаю, у нас ще буде. Додаткові можливості для того, щоб більш детально вже безпосередньо з територіальними громадами, які ознайомляться ось цими матеріалами, продовжувати працювати. Тут також згадували ми про комплексні плани просторового розвитку. Хотів би також зазначити, що урядом вже частково прийнято рішення, які регулюють ці питання. Разом з тим, зараз ми очікуємо, що те, що багато задають питання представники органів місцевого самоврядування стосовно субвенції на розроблення містобудівної документації, відповідний проєкт постанови, він зараз знаходиться на розгляді в кабінеті міністрів і ми сподіваємося, що найближчим часом буде прийнято. Але для того, щоб там Відповідно до цього порядку отримати цю субвенцію потрібно вже зараз проводити відповідну роботу. Більше того, наше міністерство працює над тим, щоб органи місцевого самоврядування отримали доступ до інших джерел для розроблення комплексних планів. Ну, зокрема, ми працюємо, опрацьовуємо угоду зі Світовим банком, Міжнародним банком реконструкції та розвитку, за якою за підтримки банку до 24-го року має бути розроблено 600 комплексних планів території територіальних громад. Тобто, ми над цим працюємо. От, тобто будуть кошти з державного бюджету, якась частина, потрібно використовувати кошти місцевого бюджету, також і будуть інші ресурси. Але е органи самоврядування територіальних громад повин, повинні усвідомити, що без цієї містобудівної документації ніякий інвестор, ніякий розвиток взагалі неможливий. Тому ць цьому питанню, крім земельних питань, які от, ми, ми про це вже проговорили, почули. Інвентаризація чітко нанесення їх і реєстрація цієї власності, яка закріплена за територіальними громадами. Це важливі кроки, але все це робиться для того, щоб були розроблені, звичайно, і комплексні плани розвитку територіальних громад, які, на основі яких будуть розроблятися відповідно стратегії, ну і все інше вибудовуватися. І також важливо, що урядом в принципі спрощена система і нашим міністерством складу з місту містобудівної документації, якщо раніше це роками, а то й десятиліттями, як по. Місту Києву, де 20 років розроблявся генплан, так і не могли його затвердити, з тими планшетами ходили, то зараз це більш сучасні форми, електронні, в електронних форматах, які будуть доступні, і якими буде також легко користуватися. Відносно цього, також вже прийнято відповідні рішення. так що... Потрібно продовжувати працювати. Я думаю, що на цю тему ми з нашими колегами з Мінагро, з нашими партнерами, представниками проекту міжнародної технічної допомоги будемо проводити ще не раз подібні та інші зустрічі і готові працювати з усіма громадами, асоціаціями. Ми також сьогодні запрошували, щоб асоціації включилися в цю нашу розмову, і ми спробуємо через. Асоціації органів місцевого самоврядування також розповсюдити оці наші методичні рекомендації, оскільки це також входить в певну сферу діяльності асоціації. Я думаю, і з експертами асоціації також попрацюємо так, щоб ми спільними зусиллями могли все це організувати. Так що я всім дякую. Якщо є ще в когось. Я хочу тільки всіх попросити дійсно. Щоб керівники громад проконтролювали, можливо, навіть дійсно працівники відповідних професійних департаментів ознайомилися. <кій> Я особисто прочитав самі рекомендації, вони дійсно практичні і корисні. Це дійсно дорожня карта. Тому всім нам успіхів і е, можливості ознайомитися і впровадити вже всі ці рекомендації найближчим часом. Ну я просто додам, що зараз відбувається і пілотний проект Харківській області на базі Пісачинської і Раганської громад, де фактично відповідно вже до закону і до тих постанов, які зараз приймаються кабінет міністрів, тестується система, відпрацьовується на краща практика. Будуть розроблені ще додаткові детальні рекомендації для замовників для виконавців таких робіт по створенню комплексного плану і зразки даних. Тому ми будемо ділитися. Ми будемо також в цій роботі приймають участь і Мінагра і Мінрегіон, за що ми дуже вдячні. і Будемо цією інформацією ділитися. Ну і ще раз хотів би привітати всі громади України з набуттям завтра, 24 липня, закону про планування земель, і це. Велика подія і велика відповідальність у громад також всьому на краще. Дякуємо спікерам. Невеличке оголошення для громад. Детальні рекомендації сьогодні, вже протягом найближчих двох годин. Ви зможете знайти на порталі Децентралізація також, я думаю, офіційний сайт Мінрегіону і Мінагрополітики. Також дякуємо за ініціативу Мінрегіону, Мін і експертам програми USAID за таку ініціативу. До побачення!